Цікава історія трапилась цього літа. Видел, какой огромный комар пролетел мимо тебя? Якщо у вас прокинувся внутрішній True Detective, запам'ятайте ці дві фрази. Песиків мордували із року в рік. Всім відомо, що часник знімає прокляття. А ще вивчає англійську мову. Хоча це ще не означає, що це правда. Мене звати Аня, і це 5 кроків від дивовижних. Ми живемо у час, коли інформація атакує нас на кожному кроці. Переповнені поштові скриньки, месенджери, розсилки, реклами і безкінечні новини. Вже голова починає паморочитись від цього інформаційного шуму. А найсумніше те, що частина цієї інформації є фейковою, тобто не відповідає реальності. Час, коли інформаційне отруєння легше отримати, ніж харчове, треба дуже ретельно ставитись до всієї інформації, яка потрапляє до поля твого зору. Пам'ятай, що інформаційна війна точиться навколо кожного з нас кожного дня. І найкраща зброя тут – це вміння аналізувати матеріали і хоча б трішечки замислюватися над тим, у чому тебе хочуть переконати. Мене звати Аня, і це 5 кроків від дивовижних. Відеовлог громадської організації, де ми ділимося своїм досвідом і розповідаємо про прості інструкції, як стати більш свідомим українцем. Сьогодні будемо розбиратися в інформаційних потоках та в тому, як відрізнити справжні новини від фантазій журналістів. Поїхали! Крок перший. Задумайся, звідки у автора ця інформація. Горе-журналісти, що пишуть скандальні матеріали, дуже люблять оперувати дослідженнями і не вказувати їхніх авторів. Вони пишуть про події і не вказують дати, посилаються на матеріали і не вказують джерело. Тобто нам дають інформацію, яку абсолютно неможливо перевірити. В распоряжении специалистов оказались уже несколько десятков фото и видео с неопознанными летающими объектами в Сирии. Эксперты уверены, пришельцы неспроста так пристально следят за военными действиями. Сюди ж можна віднести маніпуляції на кшталт «всім відомо, що часник знімає прокляття, захищає від вампірів та зглазу». Всім відомо та ні для кого не секрет. Запам'ятайте ці дві фрази. Вони використовуються спеціально і не підтверджують факти, а просто маніпулюють твоєю думкою. Я теж можу сказати, ні для кого не секрет, що земля пласка. Але від цього це правдою не стане. Хоча... Ученый, проработавший в отделе оперативной графики НАСА несколько лет, вдруг заявил: «Земля плоская, и все мы якобы живем на абсолютно ровной поверхности, защищенной прозрачным куполом». Крок другий. Перевіряй фото та відеоматеріали, які використовуються для ілюстрацій. Дуже часто недостовірним даним намагаються додати правдивості за рахунок фото та відео підтверджень. Ніби це відбулось насправді, і ви самі можете це побачити. Але ж вони можуть бути звідки завгодно, ще й відредаговані у фотошопі. Наприклад, одного разу журналісти намагалися видати кадр із серіалу «Lost» за фото з рейсу Air France за момент до падіння. Найпростіший спосіб визначити, чи є фотографія фейком – скористатись пошуком у Google за картинками. Для цього в будь-якому браузері треба в одній вкладці відкрити сайт з підозрілою картинкою, а в іншій розділ картинок Google. Повертаємось в попередню вкладку, беремо мишкою потрібне зображення та перетягуємо у вкладку у Google та відпускаємо в стрічку пошуку. Так само ми можемо шукати фото, збережені на нашому комп'ютері. Таким чином ми перевіряємо одразу два важливих аспекти. Чи є фото оригіналом та чи оброблено воно у фоторедакторі, та чи ілюструє це фото саме вказану подію. Наприклад, у російських виданнях створювали фейкові новини щодо подій на сході України, використовуючи кадри з Сирії і навіть з комп'ютерних ігор. Якщо у вас прокинувся внутрішній True Detective, то ви можете використовувати і складніші інструменти для аналізу зображень.
Наприклад, на сайті 29a.ch розробник створив такий алгоритм, який дозволяє визначити, чи проводились якісь маніпуляції з оригіналом фотографії. Якщо навчитись правильно користуватись цим інструментом, то можна знайти те, що приховує автор. Посилання на цей сайт ми залишимо в описі під цим відео. Скажу по секрету, там можна навіть подивитись, хто з ваших друзів в інстаграмі що собі збільшив або зменшив. Посиланнячко внизу. Крок третій. Перевіряй джерело інформації. Дуже часто нікому невідомі видання намагаються хайпанути за рахунок скандальної новини будь-якою ціною. Тому вони просто генерують фальшивки, щоб усі побігли подивитись на сенсацію, а вони мали велику кількість переглядів. Тому, по-перше, подивіться на URL видання. Часто медіа-одноденки копіюють лінки відомих видань. І це дуже схоже на китайський Абібас. По-друге, якщо невідоме нікому видання публікує якусь скандальну новину, то просто погугліть, чи пише про це хтось із більш авторитетних видань. Ще один яскравий показник фейковості новини – це відсутність дати виходу матеріалу. Робиться це найчастіше навмисно. Тому що якщо новина про двійника Ісуса в Житомирі не розлетиться цього тижня, то її спробують тиражувати наступного місяця або навіть наступного року. А який найкуменніший або найабсурдніший фейк ви зустрічали на просторах інтернету? Пишіть в коментарях до цього відео про найкумедніші та найцікавіші кейси, і ми обов'язково подаруємо авторам найкращих цей дивовижний блокнот із переробленого паперу. Ну, ви вже знаєте найголовніше, тому крок четвертий. Аналізуйте коментарі та розповіді очевидців. Додавати коментарі експертів та очевидців – дуже простий та дієвий засіб маніпуляції. Одразу з'являється віра в те, що подія резонансна і відбулась насправді. Але це не завжди так. Уважно придивіться до відеоряду, що додається. Зверніть увагу на те, чи каже очевидець саме про ту подію, яка справила на нього таке враження. Дуже часто журналісти обрізають пряму мову, використовуючи її так, як їм зручно. А ще іноді люди, які дають коментарі журналістам, бувають too excited, і вони просто плутають якісь факти. И все сгорело. Примерно во сколько это все произошло? Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4-5. А ще, як казав відомий кіношний лікар, всі брешуть. І герої сюжетів не виключення. За связи с Россией племянницу могут отчислить из института. Ее уже и так вызывали в деканат. Требовали написать отказную от русской родни, даже если по крови они украинцы. Она общается с WhatsApp, вообще с чужого телефона. Настолько все запуганы. Крок п'ятий. Навчайся та постійно фільтруй інформацію, яку отримуєш, молодий подаван. Знайди для себе 2-3 видання, яким ти точно можеш довіряти. Редакції, які опікуються своєю репутацією, ретельно перевіряють всі факти та інформацію, яку хочуть опублікувати. Цікава історія трапилась цього літа. Журналістка Альона Романюк провела експеримент і розіслала до ЗМІ навмисну дезінформацію про страшне нашестя кульових блискавок. Навіть джерело прес-релізу звучало кумедно. Український підрозділ Всесвітньої організації управління океану та атмосфери. Управління океану. Уявіть тільки собі. Інформацію поширили понад сотні ЗМІ з України та регіонів. І навіть 1+1 зробило сюжет, посилаючись на якісь англомовні джерела. Але вони молодці, взяли на себе провину і вибачились за дезінформацію. Редакція ТСН просить глядачів вибачення за неправдиву інформацію. Скептично стався до новин в інтернеті та постів у соцмережах. Тим паче, якщо вони дуже скандальні. Адже у блискавичні сенсації повірити набагато легше, ніж у якісь нудні новини про реформи або законопроекти. А ще вивчає англійську мову. Все дуже просто. Журналісти українських ЗМІ, знаючи про низький рівень володіння англійською мовою у країнах пострадянського простору, дуже часто посилаються на англомовні західні агенції. Спираючись у своєму матеріалі на авторитетні європейські видання, журналісти дуже часто переводять або просто подають інформацію під тим кутом, яким їм вигідно. Якщо ти додивився до кінця відео, то ти знаєш всі базові принципи перевірки інформації на достовірність. Ти молодець! Адже завжди будеш хизуватись якимись цікавими новинами з усього світу. Але якщо тобі всього цього замало і ти хочеш стати справжнім фейк-експертом, то ми дуже радимо тобі сайт stopfake.org. Автори ресурсу кожного тижня аргументовано розвінчують неправдиву інформацію із російських та світових медіа. Посилання на них ми залишимо внизу.
Якщо ти журналіст, який сам пише новини, і хочеш робити це більш якісно, то зверни увагу на громадську організацію «Інтерньюз Україна», які вже 17 років допомагають журналістам розвиватися. На їхньому сайті ти знайдеш цікаві матеріали та можливості для навчання, для того, щоб ти сам підвищував стандарти журналістики в Україні. Посилання також внизу. Ну, якщо ти маєш свої власні рецепти виявлення фейкових новин, то ділись із нами у наших коментарях, там внизу під цим відео, і ми обов'язково поділимося ними у нашому Фейсбуці. Це були Дивовижні та я, Аня Бабіно. Зустрінемося з вами у новому відео вже наступного тижня. А ви поки що пишіть, на яку тему ви хочете побачити наступні 5 кроків. Якщо це відео було корисним для тебе, то залишай нам свій лайк та підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше. Пока!